Всі, хто у цю мить разом із нами, в ефірі «Вісті ТТБ» і розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. На Тернопільщині зросла вартість проїзду в приміському та міжміському транспорті. Перспективи реорганізації та збереження обласної школи мистецтв знову обговорили у Тернополі. Понад 20 тисяч осіб з усієї області отримали безкоштовний захист юристів. Палац графа Бадені, що у Монастириському районі, планують реконструювати. Вслід за міським на Тернопільщині зросла вартість проїзду в приміському та міжміському транспорті. Перевізники мотивуються переважно тим, що зросла вартість паливно-мастильних матеріалів. Натомість пасажири скаржаться – зростання ціни на проїзд не обґрунтоване. Ситуацію з'ясовували наші кореспонденти. З початку лютого у приміському та міжміському транспорті Тернопільської області подорожчав проїзд. Деякі перевізники вже збільшили ціну. Дмитро Колоднецький – перевізник маршрутів під Гайці-Тернопіль. Розповідає, якби міг, ціни б не змінював. Однак останнім часом підприємництво для нього стає майже неприбутковим. Також, за його словами, на подорожчання проїзду впливає курс валюти і зростання ціни на пальне. Проїжджаючи біля заправки, ми бачимо, що на гривню, на дві, на три підскочила ціна на топливо, то автоматично ми його маємо заплатити, розумієте? Пасажиропоток на сьогоднішній день впав, значно впав, і ми працюємо в ноль практично. Щоб були надходження, щоб оновлювати парк, нам потрібно мати просто кошти для цього. Опитані нами пасажири до підняття цін ставляться неоднозначно. Бензина, я так думаю, не стільки не зросла, щоб так різко змінилася ціна білета, але то хочеш їй, хоч не їй, хоч пішки йди, знаєте. Дитина їздить вчитися щодня. Рахуйте, якщо в касі не пустять до автобуса, бере в касі білет, виходить 40 гривень. 5 днів вчиться, по 20 гривень туди, 20 назад. Попробуй ту дитину провчити. Де спало, пішло до гори, та й тому і все пішло до гори. Було 40, чимось, тепер 50. На кожному маршруті тарифи різняться. Перевізники пояснюють це тим, що не у всіх районах відшкодовують перевезення пільговиків. Відповідно, там, де цього немає, ціна дорожча. Проте обґрунтована вона чи ні, не можуть визначити ні в ОДА, ні в антимонопольному комітеті. У 2015 році постановою Кабміну 240 було знято, наприклад, з нас, як з замовників перевезень, повноваження в плані коригування та тарифів. І тому на сьогоднішній день перевізник сам оприділяє, спираючись на своє економічне фінансове обґрунтування ціни, оприділяє тариф. Фактично, якщо от саме йде змова, яка призводить до ущемлення чи обмеження конкуренції на ринку, звичайно, це може бути питання Антимонопольного комітету України. Якщо саме вартість послуг не обґрунтована, обґрунтована висока, низька, це не питання комітету. Наразі вартість проїзду в приміському та міжміському транспорті зросла в середньому на 20-30%. Чи зміниться ціна до кінця 2018 року, поки що невідомо. Анастасія Чичко, Ганна Василенко, Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Перспективи реорганізації та збереження обласної експериментальної школи мистецтв імені Ігоря Грети знову обговорювали у Тернополі. Усі подробиці знає Анжела Шова. Представники влади пропонують приєднати школу мистецтв імені Ігоря Грети до Струсівської школи-інтернату, бо в Тернополі місця для перенесення закладу немає. На їх думку, це дасть можливість навчатися у школі учням з усієї області, а не лише з Тернополя. Більшість батьків – проти. Це фактично знищує школи, її концепцію і позбавляє конституційного права наших дітей продовжувати навчання у місті Тернополі, у закладі, який вони вибрали. Ми маємо думати в першу чергу про дітей, бо школа для дітей. І має бути приміщення спочатку в Тернополі, тільки тоді ми можемо думати про філіал. А чого ж вони досі сиділи і не організували такої школи, щоб всі діти з цілої області могли тут навчатись? Вони нічого не зробили. То нехай зараз не руйнують те, що є, бо це реорганізація, це тобто знищення.
Батьки не хочуть, щоб їхні діти добиралися на уроки в інший район. Заступник голови обласної ради Любомир Крупа переконаний, цього в жодному разі не трапиться. Це є видумки, це є міф. Ніколи таке питання не піднімалося, обговорювалося, але воно не знайшло розуміння, підтримки ні в робочій групі, ні в колективі, ні в депутатів, ні в обласної адміністрації. Тобто це питання абсолютно знімається. Заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Юрій Юрик стверджує, щоб школа мала перспективи, необхідно привести її статус відповідно до закону про освіту. Ми ініціюємо питання об'єднання разом спільно з Трусівським інтернатом, створення проведення процесу реорганізації для того, щоб школа, яка зараз перебуває в управління культурою, перейшла в управління освіти. В цьому випадку вона отримає як освітню субвенцію, так і отримає новий статус, який буде мати перспективу існування і власне як мистецького закладу. Свою точку зору з приводу ситуації довкола експериментальної школи мистецтв імені Ігоря Гарети озвучив і начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей. Ми розуміємо, що вони хочуть жити і працювати в Тернополі, ніде не виїжджаючи. Отже, тут варіант, по-моєму, на нинішній день лише один, що школу треба передавати місту, нехай це буде міська школа, з тою програмою, яка є, з тими дітьми, з тими педагогами, розширюватися, не розширюватися і так далі. Але цей варіант є. Однак на сьогоднішній день створити у місті інтернат вважається неможливим. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Уже кілька років мешканці двох багатоповерхівок на вулиці Живова борються з однією і тією ж проблемою. Перехід біля їхніх будинків постійно засмічений. Комунальники кажуть, ця територія приватна, тому й не можуть її обслуговувати. Відтак, жителі самостійно прибирають чужу ділянку. Чи можна законно вирішити цю проблему, дізнавалась Марта Журавель. Переходом між вулицями Медова та Анатолія Живова майже у центрі Тернополя щодня прямують сотні людей. Чистоту й порядок стежки, як можуть, самотужки забезпечують жителі сусідніх будинків. До органів влади й поліції мешканці звертались неодноразово. Їм пояснили, що дана ділянка – приватна територія, і вони нічим зарадити не можуть. Лише штрафують власника, який регулярно сплачує санкції. Скільки разів можна його штрафувати? До безкінечності. По-моєму, тут затрат великих не треба, якщо ЖЕК спільно з комунальними службами міста візьмуть велику вантажну машину, вивезуть оце всі ріща, почистять дерева метрів на три до висоти, поставлять маленький бачок для сміття з цього боку і з того, і зобов'язують когось, щоб прибирати тут. І тоді все буде чисто. Це дійсно дорога, оце вона досить небезпечна навіть для дорослих, не тільки для дітей. Тут світла немає, вже казали, що сміття таке. І це якось спільними зусиллями, навіть з тим уже мешканцем, якось ну, з власником інші тої будівлі, тої, ну, скажімо так, будівлі. Можемо якось домовитися, щоб це ми б йому, може, чим знають, вже й допомогли, щоб тільки він погодився і щоб дійсно це зробити більш-менш так, щоб не було страшно йти. Представник підприємства, що обслуговує сусідні будинки, запевняє, прибирати цю територію повинні не вони, а господар. Біля забрудненої приватної ділянки, за словами мешканців, живуть безхатченки, а поряд – дитячий майданчик. Часто граючись, діти забігають на подвір'я, де кишить шприцами й уламками скла. Просять владу допомогти розібратися з власником. Багато дерев на цій території, високі трави, не прибрано, бомжі, наркомани, алкоголіки, відповідно биті пляшки, шприци. Діти грають, м'яч перелітає на ту територію, діти біжуть за м'ячем, порізи, наколи. Навіть були такі, що лякалися діти, бо люди п'яні, неадекватні. Начальник муніципальної поліції Ігор Максимів розповів, що за останні 3 роки на власника території склали вже 6 адмінпротоколів. Просять мешканців при потребі знову звертатися до поліції, аби ті змусили власника поприбирати. Частково після приписів і після оформлення протоколів він прибирався за мене ділянку і приводив його в належний стан. Але зважаючи на те, що за мене ділянку має доступ сторонні особи, вони її відповідно періодично забруднюють. Сусіди або люди, яким приносять незручності або якусь шкоду, тобто якісь інші дії, відповідно до цивільно-процесуального кодексу, мають право звернутися до суду. А це має робити відповідно постраждала сторона. Хазяїн ділянки телефоном нам розповів, що регулярно прибирає територію і навіть раз пробував її огородити. Я час від часу прибираю, забивав вікна. Я пробував один раз огородити і все поламали і покрали. Вчепив у кусок сітки і все покрали.
Єдине, що можуть зробити мешканці – звернутися до суду, аби той зобов'язав власника поставити паркан, каже начальник управління муніципальної поліції Тернопільської міськради Ігор Максимів. Хоча жителі прилеглої території скаржаться – це дуже дорого. І сподіваються, що це питання все ж можна врегулювати і без втручання судових органів. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Тим часом сміттєпроводи у багатоповерхівках Тернополя можуть заборонити. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України взялося за оновлення державних будівельних норм, зокрема, щодо обов'язкового проєктування сміттєпроводів у багатоквартирних житлових будинках. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Ми запитали тернополян, які мешкають у будинках, обладнаних сміттєпроводами, чи готові вони відмовитися від цього побутового блага і виносити сміття до контейнерів, встановлених у дворах житлових будинків. У вашому будинку працює сміттєпровід? Немає, заварює. Так, і як ви до того ставитесь? Ви... Отрицательно. Чому? Тому що старі інваліди можуть носити. Для старих, а не для молодих. Мені воно дуже акуратно, чисто, нема ніякої гадості. Не лазять оці таргани, що не смердить в під'їздах, що в нас акуратно все. Дуже добре. Кожен раз виходжу десь в магазин, чи викинула і все. А то було сморід і таракани, що хочеш. Тепер добре. Я думаю, що зараз люди можуть мати, звичайно, спеціальні пакети для мусору і виносити спокійно їх на вулицю в бак, викидаючи. В сміттєвій камері біля контейнера неприємні запахи і постійно купа мусору там. Вчасно він не вивозиться, люди скидають, воно там накопичується. Я думаю, що більша частина нашого під'їзду за те, щоб заварити сміттєпровід. Керівники підприємств, які займаються утриманням житлового фонду, переконані, що від сміттєпроводів треба відмовлятися. Адже допоки вони функціонують, не буде відповідального ставлення до відходів і система сортування не запрацює. З нового року прийнято новий закон про поводження з відходами. Це дає змогу сортувати сміття, сортувати відходи, відділяти окремо пластик, відділяти окремо папір, скло і так далі. У 2009 році, коли в Тернополі була сміттєва криза, мешканці ініціювали закриття цих сміттєпроводів, оскільки розводилися різні гризуни, пацюки, таргани, були неприємні запахи в під'їздах і так далі. І тому на прохання мешканців ми сміттєпроводи практично всі закрили. Як свідчить практика, у Європі вже давно відмовилися від цієї застарілої норми, а в більшості країн вона взагалі заборонена. Натомість успішно діє роздільний збір сміття. За словами Михайла Дереворіза, поки що в Тернополі до цього не готові. Любов Гадомська, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Понад 20 тисяч осіб з усієї області отримали безкоштовний захист юристів в Тернопільському центрі безоплатної правової допомоги. За останніх 5 років організація допомогла захистити права громадян в кримінальних, цивільних та адміністративних справах. Іван Зуляк рік перебував у зоні АТО. На той час покинув роботу викладача і добровільно пішов служити у Збройні сили України. Після повернення звернувся до Держгеокадастру, щоб отримати 2 земельні ділянки, які чоловіку, як учаснику бойових дій, мали б належати. Проте йому відмовили. В одному з листів було щось про те, що моє прохання може викликати соціальну напругу серед жителів села, де я претендую на ту чи іншу ділянку. Але я зрозумів, що це є звичайна бюрократична відписка, тому що там, по-перше, був вказаний зовсім інший населений пункт, інший район. Тобто це відписка, напевно, яку вони дають, напевно, що всім дають. Це така моя думка. Тоді чоловік звернувся до центру надання безоплатної правової допомоги і зараз дуже задоволений. Адвокат Ігор Юзьвак каже, знаючи закон при нормальному підході, виграти цю справу можна було б швидко. Більш як за місяць земельну ділянку надали у власність колишнього воїна Івана Зуляка. До норм чинного законодавства органи місцевого самоврядування лише ставляться до відома, що такі-то земельні ділянки будуть виділятися таким-то особам. Тобто їхньої згоди не потребується в даному випадку. І відповідно тому відмова посадових осіб органів Держгеокадастру була незаконною. В подальшому, після декількох засідань
Держгеокадастр усвідомив це, і вони вирішили видати накази ще навіть до закінчення суду. Директор центру Ірина Хондогій запевняє, що допомога безоплатною є лише для клієнтів. Винагорода адвоката залежить від виконаної роботи. Чим більше виграних справ у захисника, тим більше грошей він отримує. Суми коливаються від 200 гривень до кількох десятків тисяч гривень за справу. Тому й вмотивовані працювати з клієнтами якісно, розповідає Ірина Хондогій. Розмір гонорара адвоката, верніше, винагороди за надані послуги, напряму буде залежати від результату. Особливо це в кримінальних справах, оскільки вони складні. І чим більше зробить для клієнта адвокат, тим більше він отримає. Скористатися послугами Центру надання безоплатної правової допомоги можуть лише окремі категорії осіб. Зокрема, це учасники бойових дій, малозабезпечені, діти-сироти, пенсіонери і ряд інших громадян, для яких законами вже закріплено право на безкоштовну правову допомогу. Марта Жураваль, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Водії-початківці, які провчилися в автошколі та здали іспити на водія, перше посвідчення отримуватимуть терміном лише на 2 роки. Детальніше в наступному матеріалі. Тимчасове посвідчення водії зможуть поміняти на постійне, якщо в них не буде порушень. Інакше доведеться ще раз складати іспит на знання як теорії, так і практики. Проте не підлягає поверненню посвідчення, якщо воно вилучене у людини через керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння чи за ДТП з потерпілими. У цьому випадку кермувальник повинен знову пройти весь курс і ще раз отримати посвідчення на 2 роки. Тернополянка Віра Грицько до таких нововведень ставиться позитивно. Каже, вся група до іспитів готувала. Відповідально. Ми дуже серйозно готувалися. Інструктор багато разів наголошував саме на правилах дорожнього руху, на складних запитаннях. Ми завжди повторювали, що дорога – це не жарти, тому вся група дуже відповідально ставилась до підготовки. В сервісних центрах усі здають теоретичний та практичний іспити на навики керування транспортними засобами. Практичний іспит проходить в 2 етапи. Перший – на спецмайданчику на території сервісного центру, а другий – на маршруті. Таких маршрутів в обласному центрі 6. Під час виконання цих прав дозволяється здійснити водію 3 помилки або ж 2 помилки однакових, не більше 2 помилок однакових. Це вправи, мається на увазі, це вправи заїхати на парковочне місце заднім ходом, здійснити початок руху і розворот на обмеженій ширині проїзної частини. А також це зупинка транспортного засобу на підйом. Деталізований план реконструкції палацу графа Бадені, який розташований у Коробці Монастирського району, презентували у Тернополі. Як виглядатиме ця історико-культурна пам'ятка після відновлення, бачила Анжела Шова. Палац графа Бадені давно потребував реконструкції. Ще у грудні 2016 року журі конкурсу проєктів з реконструкції палацу визначили переможця – авторський колектив у складі Юрія Вербовецького та Тетяни Онищук. Готельні номери, бібліотеку, конференц-зал, кімнату для прийому делегацій і ще багато інших родзинок запропонували переможці конкурсу. Юрій Вербовецький запевняє, у палаці Бадені збережуть авторський інтер'єр, відновлять малюнки на підлозі і при цьому об'єкт перетвориться у цілком сучасний. І головне – рентабельний культурно-освітній комплекс. Суть проєкту була запропонована саме перше – це зберегти повністю автентичні форми, автентичний вигляд цієї пам'ятки, яка на Тернопільщині аналогів немає. Це перше. Друге – всі інтер'єри, які теж зберегли багато елементів, їх відтворити як музейні експозиції. Крім того, їм буде надана нова функція, тобто вони ще можуть бути використані під атракції. Це надзвичайно потрібний і корисний проект, переконаний головний спеціаліст управління культури облдержадміністрації Ярослав Пелехатий. Адже навіть з історичної точки зору постать графа Бадені досі не вивчена українськими істориками. Свого часу, на відміну свого беата Казіміша Бадені, який займав таку польську сторону, він займав таку проукраїнську політику і підтримував українців.
польські історики навіть вважають, що саме підтримка Станіслава Бадені українців спричинила оцю війну між українсько-польську, яка виникла в 1918 році. Палац Бадені перебуває на балансі Куропецького ліцею з поглибленою фізичною підготовкою. Керівник цього навчального закладу Микола Плаксій вбачає у цьому ще один позитив. Якщо дійсно цей весь проєкт буде мати життя, то і це дасть і для нашого навчального закладу дасть додаткові бонуси, тому що прийдеться, якщо буде такий гарний проєкт, буде його відтворювати палац, то заодно і напевно прийдеться і поновляти навчальний заклад. Ці будівлі, ці навчальний корпус, наші гуртожитки, територію, ну все порядкується, ну і туризм. Кошторис проекту реконструкції палацу Бадені – 100 мільйонів гривень. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. І на сьогодні у мене все. Бажаю вам мирного і цікавого вечора. І зустрінемось з вами у цій студії вже завтра.